Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Луніна виставили на трансфер в Реалі. Шевченко обрав нового тренера для збірної України. Жирона оголосила про нового тренера. Сергій Ребров обрав клуб на новий сезон. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стала відома майбутня доля Андрія Луніна в Реал Мадриді. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін влітку змінить клубну прописку. Про це повідомляє видання «Фічес». За інформацією джерела, новий головний тренер королівського клубу Жозе Моуріньо не розраховує на 27-річного воротаря, а також ще декілька гравців – Рауля Асенсіо, Браїма Діаса та Гонсало Гарсію. Всі вони будуть виставлені на трансфер. Повідомляється, що Реал запропонував Луніна італійському гранду Інтеру і встановив ціну на українця, а саме 15 мільйонів євро. Інтер не проти заплатити ці гроші за українського топ-воротаря. Шахтар вирішив купити українця з Європи. Чемпіон України Донецький Шахтар продовжує роботу над підсиленням складу в літнє трансферне вікно та націлився на українського півзахисника Івана Желізка. За інформацією джерела TransferFit, гірники хочуть купити 25-річного хавбека, який наразі виступає за польську Лехію з Гданська. Очікується, що донецький клуб закриє трансфер футболіста вже цього літа. У минулому сезоні Желізко провів 33 матчі, забив 7 голів та зробив 7 результативних передач. Його орієнтовна трансферна вартість становить близько 3 мільйонів євро. Українець залишить клуб англійської прем'єр-ліги і приєднається до Карпат. Львівські Карпати перебувають на фінальній стадії перемовин щодо трансферу українського форварда Назарія Русина, контракт якого належить Сандерленду. Про це повідомляє Тато Таке. Клуб англійської прем'єр-ліги узгодив основні умови майбутньої угоди, тому найближчим часом про перехід зможуть оголосити офіційно. Русину залишилося домовитись із чорними котами про компенсацію. Після чого нападник повернеться до чемпіонату України, який залишив у вересні 2023 року. Форвард провів 32 матчі у складі англійського клубу, в яких забив 2 голи і віддав 1 асист. В останніх сезонах 27-річний нападник виступав на правах оренди у Хорватії та Польщі. Учасник Ліги чемпіонів запропонував 16 мільйонів євро за трансфер Довбика. Турецький Трабзонспор та іспанський Бетіс розпочали перемовини щодо придбання форварда збірної України Артема Довбика. Про це повідомили Рома Прес та Sky Sport. Контракт 28-річного футболіста належить італійській Ромі, але головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні не зацікавлений у послугах гравця. Одним із головних фаворитів на українця вважається Бетіс, який планує підсилити лінію атаки після виходу в Лігу чемпіонів. Команда посіла 5-те місце в чемпіонаті Іспанії. Головною перепоною на шляху до угоди залишається сума трансферу. Представник Ла Ліги запропонував 16 мільйонів євро, але римський клуб вимагає близько 25 мільйонів за українську зірку. «Динамо» підпише 2 футболістів після трансферу Томаша Кендзьори. Київське «Динамо» продовжує активну підготовку до старту нового сезону та боротьби в Єврокубках. Український клуб розпочне свій шлях із першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Білосині оформили перший трансфер, підписавши досвідченого захисника збірної Польщі Кендзьору, який грав у чемпіонаті України до липня 2024 року. За інформацією видання «Тато Таке», київський клуб продовжує пошук футболістів, які зможуть підсилити команду Ігоря Костюка, і визначився із пріоритетами. «Динамо» планує підписати опорного півзахисника та форварда. Робота в цьому напрямку ведеться останніми тижнями. У клубі готові оформити необхідні трансфери до старту в Лізі Європи. Андрій Шевченко обрав нового тренера збірної України Ю-21 після відставки Мельгоси.
Українська асоціація футболу офіційно повідомила про завершення співпраці з іспанським фахівцем Унаї Мельгосою, який працював у структурі молодіжної збірної України з 2023 року після приходу Сергія Реброва до національної команди. За інформацією українських журналістів, зокрема Віктора Вацка та Михайла Співаковського, Дмитро Михайленко є головним претендентом на вакантну посаду. Наразі він працює з юнацькою збірною України. До роботи в системі національних команд Михайленко входив до тренерських штабів Дніпра та Дніпра-1. Очікується, що офіційне призначення нового наставника молодіжної збірної відбудеться найближчим часом. Жирона українців Віктора Циганкова, Владислава Ваната та Владислава Крапивцова знайшла нового тренера. Каталонська Жирона офіційно призначила Кіке Альвареса головним тренером першої команди. 50-річний іспанський фахівець працював із резервною командою клубу з 2024 року, а тепер отримав підвищення та очолив основний склад. Деталі контракту сторони не розголошують. Перед новим наставником поставлено завдання повернути Жирону до елітного дивізіону іспанського футболу. Сергій Ребров обрав клуб на новий сезон. Поки чемпіонат світу з футболу продовжує тривати на полях Америки, а сам Сергій Ребров відпочиває на пляжах в Іспанії, тим не менш є інформація про те, що колишній головний тренер збірної України Сергій Ребров може продовжити кар'єру в чемпіонаті Еміратів. Про це повідомив журналіст Ахмед Рагаб. За інформацією джерела, український фахівець отримав пропозиції одразу від 3 клубів – Аль-Вахди, Аль-Ахлі та Аль-Насра. Водночас, переговорний процес наразі просувається повільно через особисті обставини Реброва. Для самого Реброва саме Аль-Наср є найкращим варіантом, адже тренер не проти попрацювати з самим Кріштіану Роналдо. Повідомляється, що історія з можливим переїздом тренера до Об'єднаних Арабських Еміратів ще не завершена, а сторони продовжують контакти. Окрім того, Ребров працює віце-президентом Української асоціації футболу, а тому йому буде не так просто поєднувати ці дві посади. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!